Шановні друзі, це пан депутата Чернівецької міської ради Володимира Кидя. Будемо вимагати від нього, щоб він зараз дзвонив до пана Михайлішина і негайно вимагав, щоб пан Михайлішин скликав сесію Чернівецької міської ради. Отож, сесію! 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 Зараз ми візьмемо три людини, зайдемо всередину, спробуємо, щоб персонал додзвонився. Майно дзвонив до пана Михайлішина. Ігор, тримайте тут публіку. Тримайте тут людей. Тримайте тут. Люди, не ломишся, будь ласка, зайдемо кілька людей. Все, достатньо. Не треба, нам зараз тут не треба не така людина. Достатньо, достатньо. Раз, ідеш? Власник цього закладу, Кеть, правильно? Я за що такий. Ми просимо, щоб не ускладнювати там, не загострювати ситуацію на вулиці. Набирайте, будь ласка, власника цього закладу. Кеть. І кажіть, щоб він приходив на сесію, дозванювався до Михайлішина і просив скликання сесії. А як я вбіжу ще? Алло. Добрий день. Андрій Ілюк, голова Чернівецької студентської свободи. Зараз на вулиці стоїть велика маса людей. Вони вимагають проведення позачергової сесії міської ради. Ми прийшли до закладу, власник якого є депутат міської ради, регіонал Кеть. Просимо, будь ласка, зв'язатися з ним. Сказати, що його тут чекають люди, щоб він прийшов на сесію і по можливості зв'язався з секретарем міської ради Віталієм Михайлішиним, сказав, що потрібна громада вимагає позачергової сесії. Ми не хочемо вчинити, ми не хочемо. Можна тут наглушний зв'язок? Алло. Так, тут ніхто не вчиняє мародерство. Тут зайшли мирні декілька представників громади з пресою. І зараз вимагаємо від адміністрації, щоб зв'язалися з власником закладу і щоб він прибув на місце. Щоб скликати сесію міської ради, як депутат. Це не він тільки один, будемо і до інших депутатів зараз йти. Тобто ви зараз фактично... Чекайте, ви працівник, який найнятий депутатом партії регіонів. Ви зараз ігноруєте думку чернівчан Буковинської громади? Я закликаю вас, набирайте вашого керівника Кедя, щоб не ускладнювати зараз ситуацію, яка є на вулиці. Ви зараз робите конфліктну ситуацію. Зараз буде треба в Києві, скажи йому, що бар дорожче коштує. Кружне на депутатське місце. Чи не всяк почався процес відновлення місцевого самоврядування? Бар контестує місцеве. Треба звичайно. Ніхто тут не вчиняє мародерство. Тут представники мирні, які представляють Буковинську громаду. Ви зв'язуєтесь з вашим власником? 15 минут, якщо його нема, то ми займемося. Прошу. Це ми тут давали. Дякую, чекаю мені дзвінок. Ми не погрожуємо, ми предупреждаємо. 15 минут, якщо його нету, короче, ми зайдемо сюди покушати. Люди гинуть державі.
Давай наливай. Йому не хватить офіціанта. На фундаменті пару, а не на столах. Що тихе? Тихенько було до 19 числа. Ми чекаємо 3 місяці вже. Три місяці не чекає. Кожна хвилина дорога. Що думаєш, я менше в Україну чи ти? Давай разом. Ми зараз чекаємо, поки директор закладу зв'яжеться з власним. Що нема? Як це нема? Зараз буде. Тихенько, що він присягав на вірність чернівчан. Де зараз. Отже, зараз ми зв'язалися з директором цього закладу. Він пообіцяв, що буде намагатися зв'язатися з власником цього закладу, депутатом Чернівецької міської ради від партії регіонів Кіддьом. І ну, будемо далі вже планувати. Якщо ні, то ми конфіскуємо в нього приміщення, яке це, і сьогодні ж винесемо всі меблі і всі власність його на вулицю. Тому що люди гинуть, але Кеть рахує, що це є мелоч. Для нього головне влада і гроші. І гроші. Винесемо все його майно з власності міста.